Володимир Петришин розповідає, їхав дорогою, коли побачив вогонь. Одразу подзвонив надзвичайникам. Коли потім пожежа швидко розповсюдилася отут по всьому цьому плато, перекинулася якимось чином, тому що вчора був сильний вітер, в принципі, як сьогодні, перекинулася на цю сторону через дамбу і загорілася все решта. Чоловік каже, через пожежу у селі був сильний дим. Дихати було нічим. Моїй дочці бронхіальна астма, вона дуже складно це перенесла, мусили вживати ліки. Іван Санюк розповідає, вогонь було видно з його оселі. О, і з хати дивлюся, вже воно аж тут. О, і так воно горіло, що було того вогонь аж вище отих зданій, то дуже сильно горіло. Речниця тернопільських рятувальників Ірина Крупа розповіла, боролися з вогнем усю ніч. Вигоріло 8 гектарів території заказника. Надзвичайникам було складно підібратися до осередків займання через заболочену місцевість та водойми. Еколог Ігор П'ятківський каже, збитків поки що не встановили, а територія заказника є унікальною для деяких червонокнижних тварин та рослин. Ще серед тих заростей водноволотної рослинності дуже часто гніздується багато видів птахів, в першу чергу перелітних, качиних, гусиних та інших. І якраз зараз з 1 квітня почався період спокою, коли ці птахи почали поступово гніздуватися. Обласна поліція нині провадить розслідування. За знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачено штраф. За новим законом це до 153 тисяч гривень або ж позбавлення волі від 2 до 5 років. Оксана Гуцул, Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному.